Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо говорити про молитву, про велемовність і бажання переконати Господа в тому, що Він має зробити по-іншому, ніж Він запланував. Ісус Христос говорить до своїх учнів, що коли ви молитесь, то не будьте багатослівними, як язичники. Тобто не говоріть багато слів. Чому язичники говорять багато слів? Тому що переконані, що чим більше слів, тим більше якби нагода або більш варіант, що переконають співрозмовника. Тобто коли людина приходить до іншої людини і починає спочатку її хвалити, що який ти успішний, як ти гарно виглядаєш, наскільки ти добра людина, наскільки ти маєш великий вплив на моє життя. Ну, я так не вмію хвалити, але є люди, які вміють. Дуже хвалити вміють півгодини майже. Говорячи, що ти найближчий друг мій, що я без тебе не можу, що от я собі не уявляю життя без тебе. Ну, от такому якби ключі. Є люди, які вміють це дуже гарно говорити. І пробуй так зробити, щоб переконати співрозмовника. От Ісус Христос до учнів каже, що ви так не робіть. Да, не будьте такими, хто хоче переконати Господа. Якщо ви приступаєте до молитви, то пам'ятайте, що не за вашого багатослів'я будете вислухані. Я зустрічався не раз з таким проханням, що приходить людина і каже, дайте мені молитву, тому що моя дитина помирає. Ну, це наприклад. Або моя сестра хворіє. От, можливо, у вас є якась молитва, яку я буду молитися, і тоді ця людина одужає. Або мій син перестане пити. Коли ти людині говориш, що немає такої молитви, розмовляєте з Господом на цю тему своїми словами, розказуйте йому, просіть його, пробуйте зрозуміти те, що відбувається в історії вашій і цієї людини, то більшість людей на це не погоджується і каже, що от ви знаєте, але не хочете сказати. Да, у вас є якийсь запас, або якась тайна, яку ви не відкриваєте нікому. От тайни немає. Немає жодної тайни. Є ти і Бог. І ти не мусиш перед Богом грати гру певну, щоб його переконати. Твоє завдання – бути щирим перед ним, таким, як ти є. Розмовляй з ним тією мовою, яку ти знаєш, тими словами, якими ти вмієш говорити. Не викручуйся перед ним, не показуй якусь свою освіченість чи те, що ти щось в житті досягнув. Бо ми цим хотіли б хвалитися і показати, що, Боже, ми маємо перед тобою заслуги, тому ти нас маєш почути. Ставай перед Отцем своїм Небесним і розмовляй з ним на ту тему, яку ти хочеш розмовляти. Ісус каже, що Отець Небесний знає, що ви потребуєте. Тобто Ісус каже, що Отець Небесний знає ваші потреби, потреби ваших близьких. Тільки що, на жаль, нам хотілося б змінити всі правила, які існують в житті людини, на правила, які існують в природі. І ми хотіли б, щоб, наприклад, в природі не було хижаків. Тобто, щоб риба не поїдала іншу рибу. Або щоб звір дикий не поїдав іншого звіра дикого. Тобто, нам би хотілося, щоб все співіснувало мирно. А Бог задумав так. І в цьому є логіка. В цьому є логіка. Чому Бог задумав? Воно все живе. До цього часу воно все співіснує. І хижак, і мирна тварина. І воно служить одне для одного, для добра. Гармонія. Є певна гармонія. І коли ми хочемо щось змінити, сказати, не буде хижаків.
або хочемо змінити, не буде страждань в житті людини. Не буде ні хвороби, не буде ніякого болю, не буде спокус, нічого. Жодних викликів. Тяжко уявити собі, як цей світ буде виглядати. Тому, коли просимо, то Ісус каже, що моліться так, да, і вчіть молитви Отче наш. От те, що ми з вами чуємо, то спочатку це розмова з Отцем Небесним і бажання виконання Його волі, бажання, щоб прийшло Його царство. І прохання, про яке Ісус каже, що просіть, то хліб насушний, да, дай нам сьогодні, того, якому потребуємо. Не занадто багато, не так, як вибраний народ збирав ману в пустелі там, на завтра, на післязавтра, на тиждень вперед. І вона пропадала. Бог їх вчив, що я вам на сьогодні даю, а завтра зберете знову. А нам, людям, хотілося б, Боже, забезпеч моє майбутнє. Дай мені певність завтрашнього дня і ще років 50, а то й 100 вперед. Бо каже, та тобі залишилось 10 років жити. Нічого, мені на 100 років вперед, щоб я був спокійний. А в молитві Отче наш написано, хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Прости нам наші борги, наші провини, наші гріхи. Хто просить там про це? Я думаю, що багато з нас християн хто. Але більше ми хочемо щось отримати від Бога. Не веди нас у спокусу, да, збережи нас від спокус, захисти нас, щоб ми не впали. Коли ми згадуємо молитву Ісуса, от мені приходить зараз на думку молитва Ісуса в Гециманському саду. Да, Ісус розмовляє з Отцем і каже, Отче, мені тяжко пити і нести цю ношу, тяжко пити цю чашу, але нехай не моя, а Твоя воля буде. От я думаю, що коли ми молимося, ми можемо про що завгодно просити Бога. Можемо з ним розмовляти на ці теми. І Бог буває дає. Да. Для когось, може, частіше дає, комусь менше дає. Тут нам тяжко пояснити, да, чому так. Бог дає, але нас Ісус вчить шукати волі Отця. Погодитися на волю Отця Небесного. Прийняти цю волю. Прийняти те, що Бог, ту дорогу, якою Бог тебе веде. На часом дуже складна, небезпечна, незрозуміла, але він це робить, щоб ти був в Царстві Небесному, щоб ти був щасливий, щоб ти жив вічно, а не просто прожив своє земне життя, і воно тебе завершилося великою поразкою. Тому молитва більше потрібна не те, щоб Богу показати, як він має робити. А молитва потрібна більше нам, щоб ми знали, хто такий Бог. Щоб ми його пізнали тут на землі, хоча б частково. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.